Далі про інші важливі теми цього дня. Лише одну поправку із більш ніж тисячі підтримав Комітет із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Нині на засіданні розглядали так званий законопроєкт про олігархів. Документ рекомендували до голосування у сесійній залі. Імовірно, його розглянуть уже наступного тижня. Подробиці розпитаємо у моєї колеги Олени Рибінської. На ній маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Олено, то чому ж не підтримали поправки? Яно, навіть внесу свої уточнення. 13 правок із 1271 були враховані під час засідання Національного комітету з безпеки, розвідки та оборони. Закон про олігархів під номером 5599 таки дозволили винести до сесійної зали наступного тижня. До цього точилися суперечки, адже після першого читання у липні цього року думки щодо закону розділилися. Проти висловилися і підтримав спікер Верховної Ради Дмитро Разумков, також Людмила Денісова, омбудсменка, сказала, що, можливо, цей закон може порушувати права людини, і тому було прийнято ухвалене рішення відправити його до Венеційської комісії, яка мала дати свої рекомендації щодо того, як варто врахувати, які варто врахувати поправки і що змінити у законі. Та висновку не чекали нардепи і сьогодні пішли до комітету таки пройтися по більш ніж тисячі правок, з якими думками заходили до приміщення. Пряма мова. Я вважаю, що Денісова це робить навмисно. Вона не їздить по тюрмам, реально не їздить по тюрмам, що це її робота. А розказує нам, що є закон про олігархів, який порушує якісь права людини. Без висновку Венеційської комісії розгляд будь-якого законопроекту українським парламентом, особливо тоді, коли в українській конституції написано, що нашою метою є вступ до Європейського Союзу, є неправильним і нелегітимним. Потрібно дочекатися висновку Венеційської комісії, зрозуміти, наскільки цей законопроект відповідає європейському законодавству. Вже опісля, буквально кілька хвилин тому, комітет таки завершив своє засідання. Ну і, власне, таки будуть передавати на друге читання, на розгляд під куполом. Це станція наступного тижня, ймовірно, у четвер. Принаймні, таку інформацію нам сказав Ярослав Железняк та пані Верещук від «Слуги народу» та «Голосу», відповідно, пан Железняк. Ну і кажуть, що таки буде враховано декларація. Декларувати мають олігархи свої статки. Ну і опозиція висловила своє незадоволення тим, що все-таки визначати, хто такий олігарх, буде фактично одна особа, себто президент, адже він буде ставити свій підпис під ухвалою РНБО, яке буде вносити ту чи іншу людину як олігарха в список. Пані Верещук, в свою чергу, додала, що усі ті особи, які можуть стати олігархами згідно із законом України, можуть прийти на засідання РНБО. Такого РНБО такого не було до цього. Наприклад, коли визначали, хто контрабандист, ймовірний, а хто ні, то там цих осіб не було на засідання, а от щодо олігархів, то ні, вони зможуть прийти відстоювати свою позицію і те, чи олігархи вони чи ні. Також ще прийшлися і по тому, що фінансування навіть мітингів із лозунгами за ту чи іншу політичну силу також буде вважатися як вплив на людей. І ще чимало інших є поправок, було їх 1271, але таки ніби дійшли згоди і по спецпроцедурі будуть голосувати вже наступного тижня. Яно. Дякую, Олено, за докладну розповідь. Олена Рибінська відстежувала засідання із питань нацбезпеки, оборони і розвідки і розповіла нам про долю законопроєкту про олігархів так званого. Вже наступного тижня він може бути винесений в зал.